На телеканалі НТК інформаційний підсумок середи, 7 жовтня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. 10 політичних партій висунули понад 300 кандидатів депутати до районної ради. Правоохоронці провели навчально-штабні тренування під умовною назвою «Хвиля». У Коломиї сформували юніорську збірну області з важкої атлетики. Телеканал НТК запрошує кандидатів на посаду міського голови Коломиї взяти участь у теледебатах, які заплановані на 22 жовтня. Впродовж цього тижня вам треба укласти угоду на поширення передвиборної агітації на телеканалі НТК. Приходьте з 9 до 17 години до нас в студію, що на вулиці Січових Стрільців, 23. 14 політичних партій висунули своїх кандидатів у депутати до міської ради. У переважній більшості по 25-35 осіб. Політичних партій зареєстровано 14. В Коломиї в загальному є 80 політичних партій. З них тільки 14 подали документи. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», політична партія «Воля», політична партія «Громадська позиція», політична партія «Європейська партія України», політична партія «Громадський рух «Народний контроль», «Народний рух України», політична партія «Наш край», радикальна партія Олега Ляшка, політична партія «Об'єднання «Самопоміч», Всеукраїнське об'єднання «Свобода», політична партія «Сила людей», політична партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність», політична партія «Українське об'єднання патріотів «Укроп» і «Українська народна партія». З цих партій на члени ДВК не подали такі партії документи. Політична партія «Воля», «Громадська позиція», політична партія «Наш край» і політична партія «Сила людей». Приблизно в партії подавали в середньому 30-35 кандидатів від партії. Деякі малі партії нові, то «Воля», подали 4-5 чоловік. «Наш край» подав 4 чоловіка тільки. 32 дільниці буде і спецдільниці, 25 дільниць буде основних і спецдільниці буде 7. З 9 числа вони будуть працювати з 9 до 6, без вихідних. 5 жовтня на адресу виборчої комісії надійшло лист Центральної виборчої комісії, в якому було зазначено, що Арсенич Михайло Васильович, зареєстрований самовисуванцем на посаду міського голови, а також зареєструвався від радикальної партії Олега Ляшка в облраду. Це є порушенням статті 35 частини 4, 5. І на підставі цього виборча комісія Коломийська винесла постанову про зняття його з виборів. 10 політичних партій висунули понад 300 кандидатів депутати до районної ради. На сьогоднішній день оформлено 43 виборчих округи та 82 комісії. Однак є проблеми з укомплектуванням останніх. Також змінився й голова районної виборчої комісії. Детальніше Богдан Малецький. Іван Явдушняк склав повноваження як голова районної виборчої комісії, оскільки він є кандидатом у депутати до обласної ради. Очолила РВК Уляна Луцак. Однак, якщо із округами проблем практично немає, то до місцевих комісій вже зараз не вистачає майже 500 чоловік. Лише одна партія всі забезпечила своїми людьми, три взагалі ігнорували цей процес. У Печеніжині активно працює ОВК. Його очолює Світлана Грабовецька. Керівник багато разів працювала на дільницях, каже, що у неї підібрався добрий склад, так що проблем не повинно виникати. У нас членів комісії 9 чоловік, забезпечені зразу всім, сільська рада нас забезпечила. Населення є на цілий куш 14 400. У Печеніжні буде дві великі дільниці, по селах будуть там більші села середні, там маленькі, як залежно від кількості населення. Кількість кандидатів на посади сільських голів наразі ніхто сказати не може. У Печеніжині 6 претендентів на керівника об'єднаної громади. Селищний голова Ігор Довіра каже, що є серед кандидатів мешканці і Княждвора, Рунгурів та Сопова. Ми цілком готові, ми як влада, як орган місцевого самоврядування, ми всіляко сприяємо селищній виборчій комісії. Люди забезпечені кабінетом, оргтехнікою, працюють. Ну і як ви в своєму запитанні згадали, відповідно, згідно закону, зареєструвались депутати селищної об'єднаної громади і кандидати на посаду селищного голови. Хочу вам сказати, от приємність, як на мене, така вперше є. От середня в нас є 26 депутатів.
депутатів і кандидатів є три кандидати на одного на одну посаду депутата. А от у Верхньому Вербіжі проблем з вибором сільського голови не буде. Тут зареєстровано лише один кандидат. Також і по одному претенденту від округу на місце депутата у сільській раді, каже нині діючий голова Віктор Андрійчук. Комісія сформована, забезпечена всім тим, що необхідно. Це і комп'ютерами, і кабінетами, телефонами. Ну, звичайно, зареєструвались всі депутати сільські, 14 округів. Ну, на жаль, на голову тільки я один зареєстрований. Більше ніхто не ризикнув. Є люди, які йдуть вперше, молоді люди. По 25 років, по 22 роки молоді депутати будуть енергійні, працьовиті. Я за що і думав, щоб вони пішли в депутати, бо все-таки треба, щоб молодь йшла, пробувала, щось працювала і, як то кажуть, робили добру справу для села. Ну і, звичайно, є старожили, які вже по 25 років і більше депутатами по сьогоднішній день. Отож, цього року найбільшим округом Коломийщини є Печеніжинський, де голосуватимуть понад 14 тисяч мешканців, менш ніж 400 голосами. Вже цієї суботи будуть передані списки до виборчих дільниць, а 25 жовтня майже 80 тисяч мешканців Коломийського району мають можливість прийти та віддати свій голос за майбутнє своєї громади, району та області. Правоохоронці провели навчально-штабні тренування під умовною назвою «Хвиля» із метою підвищення рівня боєздатності особового складу. Керівництво ОМВС організовують системні навчання працівників, у ході яких відшліфовується професійна майстерність та злагодженість дії в екстремальних ситуаціях. Особливий акцент роблять на професійній підготовленості до захисту території Івано-Франківщини у разі можливих масових провокацій, а ще для забезпечення правопорядку, спокою та безпеки прикарпатців. Міліція працює навіть тоді, коли люди відпочивають. Їм потрібно бути насторожі, тому співробітники органів внутрішніх справ постійно відпрацьовують способи взаємодії різних підрозділів на випадок надзвичайної ситуації. Ось так цими днями прикарпатські правоохоронці провели навчання за оперативним планом «Хвиля». Такі системні навчання працівників організовують задля підвищення рівня бойової готовності, відточення професійних вмінь під час порушень громадського порядку та масових заворушень. Загалом у тактико-спеціальних навчаннях міліціонери доводять свою спроможність діяти організовано та злагоджено в непередбачуваних та екстремальних ситуаціях. Метою навчальних тренувань є також підготовка особового складу до посиленого режиму роботи із забезпечення громадського порядку під час проведення виборчої кампанії. До проведення навчальної спецоперації залучили 200 правоохоронців Івано-Франківської області, керівництво управління, начальники структурних підрозділів, керівники міліції громадської безпеки районних та міських органів, особовий склад роти міліції громадської безпеки та райвідділів, працівники відомчої медицини, спеціалісти науково-дослідно-експертно-криміналістичного центру, кінологи зі службовими собаками та Державна служба з надзвичайних ситуацій. Навчання пройшли на високому професійному рівні, підсумував заступник начальника управління в області Василь Віконський. Підполковник провів інструктаж та перевірив знання учасників із застосування використання спецзасобів і табельної вогнепальної зброї. Він висловив сподівання, що засвоєні навички міліціонерам не доведеться використовувати на практиці у мирний час. Проте бути готовими професійно – обов'язок кожного правоохоронця. Писанкова Коломия. Ви замислювали, чому наше місто називають саме так? Усе тому, що візитівкою нашого міста стала писанка. І не просто писанка, а одна з найбільших у світі. Висота коломийської писанки – 13,5 метрів, а діаметр – 10 метрів. Спорудили таке диво 15 років тому. Наш журналіст Ольга Гериджук нагадає вам про історію легендарної коломийської писанки. Одну з найбільших писанок у світі – Коломийську – збудували в рекордні терміни – близько 100 днів. За ініціативи художника-вітражиста Володимира Блащука, директора Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослави Ткачук, проект втілив в життя архітектор з Івано-Франківська Ігор Шумин. Зробили це за підтримки тодішнього голови облдержадміністрації Михайла Вишеванюка. З того часу Коломийська писанка стала туристичною візитівкою нашого міста. Проте музей писанкового розпису був заснований ще в 1987 році. З перших днів тут працює Ярослав Базилевич. Чоловік пригадує будівництво сьогоднішнього приміщення музею. А особливо йому запам'ятався день урочистого відкриття.
Швидко будувалося, фактично все за 90 днів було побудовано. І 23 вересня, це було дуже урочисто, приїхав тоді бувший президент України Леонід Кучма, бувший голова Верховної Ради Іван Плющ, колишній керівник також облради Зіною Митник і колишній керівник ОДА Івано-Франківської області Михайло Васильович Вишиванюк. Це вони йшли від ратуші, відкривали цей готель. Після готелю вони зайшли до музею. І це було урочисте відкриття зранку. Це вже десь було 8-10, ну десь 9-й годині це відкриття відбувалося до 23 вересня. Була гарна погода, тепло було, хоча перед тим якраз йшов дощ, а дощ перестав. То було ще так складно, що то було тут досить швидко робили. То спочатку, коли була погода, то фарба, то як фарбувала писанку, вона засихала, а потім то почав дощити і почало текти, стікати. То навіть стало такий спеціальний брезент, і такий, то думаєш, що то військовий взяв, і нагнітали гаряче повітря, щоб то висихало. Отако то все відбувалося. Підлогу потім трошки невдало було зробили на другому поверсі, фактично на сиру стяжку. Теж там треба було переробляти. Там. Ну, робилося, вдосконалювалося. Музей виглядає непогано. Бажано, щоб урядовці наші трошки давали гроші на цей музей, бо то, як кажуть, перлина Коломиї. А в місті фактично для музею нічого не робить. Сьогодні музей писанкового розпису – це перше місце, яке відвідують туристи у Коломиї. Було тут і чимало знаних людей. У залах музею є ціла колекція писанок з автографами знаменитостей. Коли такі дуже поважні гості приїздять до нашого музею, то вже так склалося, що вони ставлять автограф на писанці, а вже потім наші майстрині-реставратори їх дописують, реставрують. І ми формуємо таку колекцію з автографами поважних гостей, які побували в нашому музеї. Тут у цій колекції можна побачити автографи президентів Леоніда Кучми, Віктора Ющенка. Також бував у нас президент Грузії Саакашвілі, Отто фон Габсбург, нащадок Франца Йосипа, цісаря Австро-Угорської імперії. Також був у нас міністр колишньої культури Микола Кулиняк, Іван Вакарчук, міністр освіти, Юрій Луценко. Зараз у музеї 12 тисяч експонатів, є у фондах і найстаріша писанка України, якій понад 500 років. Також у музеї можна побачити не лише писанки. Тут час від часу презентують різноманітні виставки, розповідає Мирослава Бойків. Музей писанкового розпису на сьогоднішній день – це є дуже така потужна установа, куди щороку з'їздиться близько 100 тисяч відвідувачів. І це говорить про багато що. Що мистецтво писанки, воно справді притягує як пересічних туристів, так і науковців, дослідників. У новому приміщенні музею працює 10 людей. Всі живуть своєю роботою. Чимало зробили власними зусиллями, як от ремонт в приміщенні. Проте і ці люди не всесильні, тому музей має значні проблеми. Коли глянути ближче на саму споруду музею, то можна побачити ці великі тріщини, які йдуть від самого куполу і майже до середини будівлі. І кожен раз це якось підновлюється, трошки підмальовується. Дві клумби, яка є справа і зліва, то побачимо, що на одній ростуть якісь незрозумілі насадження, які не сапані, в яких ростуть бур'яни, от, і де відпочивають собаки. А з другого боку троянди, які, на жаль, рідко просапуються, а якщо просапуються, то тільки метр від тої території, по якій ходять туристи, люди. Оце не по-господарськи. Мало би бути зовсім інше відношення. І це є наше обличчя, ми повинні виглядати достойно. Коломийська писанка має відзнаку проекту «Сім чудес України». Хоч і в лідери не увійшла, та отримала визнання інтернет-користувачів. І, звісно, для коломиян завжди буде дивом. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події НТК.
11 жовтня в урочищі Дученковищі у Верхньому Вербіжжі відбудуться традиційні змагання з мотокросу. Турнір присвячений Дню захисника України та 73-й річниці УПА. Початок турніру об 11-й годині. У Коломиї сформували юніорську збірну області з важкої атлетики. Молоді хлопці і дівчата з усього регіону визначили, хто кращий. Переможці поїдуть на всеукраїнський чемпіонат, який розпочнеться 16 жовтня у Кам'янці-Подільському. Деталі у сюжеті. Віталія навчається у 7 класі. З дитинства хотіла стати спортсменкою. Спочатку дівчина займалась бігом, проте піднімати штангу стало цікавішим захопленням для тендітної панянки. І ось уже рік дівчина захоплюється важкою атлетикою. Є спроби не вдали, але нічого, думаю, що буду тренуватися і буду далі. 16-го Україна, жовтня, у Кам'янець-Подільському дуже хочу зайняти перші місця. А от студентка Анастасія захопилася важкою атлетикою зовсім нещодавно. Спершу мені здавалося, що це зовсім не жіноча справа, але потім, коли я зайшла в зал, я побачила, що це навіть дуже цікаво, захоплююче. Ну і вже займаюся десь півроку, можливо, і більше. Я підняла ривок, я робила десь 27 кілограм. Я не знаю, мені здається, що я ще не готова, але буду тренуватися. Найбільша вага, яку здолали у день змагань, це 95 кілограмів. Каже заслужений тренер України Микола Чабан. Це неабияке досягнення для юніорських змагань. Може, дуже все технічні, але це початок, я думаю, що з того буде толк. Приїхало 60 дітей з 6 районів. У нас буде чемпіонат України в Кам'янець-Подільську 16-19 жовтня. Буде вести команду там, і буде з коломияни, буде калошани, галичі. Це вид спорту дуже серйозний, тому що це важка атлетика. У нас тут є це олімпійський вид спорту. На жаль, ця база в Локомотиві, більше у нас бази немає ніде. Ну, тому що там є ще в 10-му училищі. Маємо два помости, там поставили, директор Занек Васильович нам дозволив. Це йому дякую велике. Але в нас є член збірної команди України, у нас є призер Європи. Із 60 дітей обрали 15 найдостойніших. Вони представлять нашу область на чемпіонаті України з важкої атлетики в Кам'янці-Подільському вже 16 та 19 жовтня. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події НТК. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення. Карпатський історичний календар від Василя Нагірного. У цей день, 7 жовтня 1253 року, в місті Дорогочині, тепер Білорусь, відбулася коронація папою римським на князювання Данила Галицького. Також 7 жовтня 1862 року в селі Звинячі Чортківського повіту на Тернопіллі в священичій родині народився Олекса Волянський, священник-просвітитель, громадсько-культурний діяч, етнограф, активний член просвіти. З 1894 року отець Волянський на парохії у селі Криворівні, де на вакаційній фієрії в його резиденції зупинялися Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Василь Стефаник, Гнат Хоткевич, Антін Крушельницький, Осип Маковей, Іван Труш. У лютому 1923 року отця Волянського переведено на службу до села Скопівки Косівського повіту, де він прожив до 2 березня 1947 року. Похований отець Волянський на місцевому цвинтарі. На церкві встановлено меморіальну таблицю з профілем отця Волянського. Також 7 жовтня 1883 року з низкою політичних питань Іван Франко приїжджав до Коломиї на зустріч з письменником, співпартійцем-радикалом Михайлом Павликом, який мешкав тоді в місті Коломиї з сестрою Ганною.
Також 7 жовтня 1887 року народився Євген Червинський, син Івана, архітектор. Закінчив Львівську політехніку 1909 року. Перші самостійні роботи – розробка екстер'єрів, фронтонів та фасадів. Разом зі своїм учителем Іваном Левинським Євген Червинський причетний до створення українського модерну, своєрідного стилю в європейській архітектурі. Євген Червинський – автор проєктів громадських і житлових будинків, храмів у містах Галичини, зокрема й Коломиї, де за його проєктом здійснювалася забудова на вулицях Навроцького та Театральній. Помер архітектор Євген Червинський 20 лютого 1930 року. Також у цей день 7 жовтня 1961 року помер у місті Станиславові Дмитро Макогон, син Якова, письменник і педагог, батько письменниці Ірини Вільди. Точної дати народження Дмитра Макогона не встановлено. Відомо лише, що народився він 1881 року у селі Хоростків, тепер Гусятинського району Тернопільської області.